Учора по обіді жителі Грушвиці 2 Великоомелянської територіальної громади помітили техніку, на якій проводили кроплення полів. У денний час це робити заборонено, тому люди одразу ж повідомили про подію поліцію. На місце виїхав поліцейський офіцер громади та представник громадської організації «Екологічний патруль». Побачили, що три одиниці оприску проводили обробку, штангову обробку поля даного, і дві одиниці заправщиків було цистерни. З другої сторони, поблизу будинків по вулиці Гагаріна, село Грушвиця перша, і поблизу села Дібрівка Старостинського Грушвицького округу було теж проводилося двома одиницями обробка полів, що є в денний час порушенням дотримання санітарних норм. За словами Едуарда Мичка, ні механізатори, ні відповідальний по ділянці агроном жодних дозвільних документів не надали. Окрім того, не дотримались відстані 300 метрів від межі житлової забудови. Проводилася обробка в межах по вулиці Грабина 4, поблизу будинка 20 метрів. Проводилася обробка в 20-метровій зоні, що взагалі неприпустимо. Проводилась по вулиці Гагаріна, теж саме поблизу будинків, від будинка буквально там 20-30 метрів, що проходить техніка, де проживають переміщені, так само проживають похилого віку люди, діти. Спілкувавшися з агрономом, який був на місці події, останній повідомив, що на даний момент дозвільних документів він не має. І іншої інформації по факту не міг надати. Тоді мною було зафіксовано всіх учасників події і передано. В подальшому буде ця інформація передана для Рівненського районного управління поліції. Механізатори з журналістами спілкуються неохоче. Та все ж кажуть, зараз нічого не кроплять, просто стоять. Ми стоїмо на ноутстої до 10 часов. А є у вас документи, дозвола, щоб тут проводити якісь роботи? Це все до начальства. А хто у вас начальство? Ну як хто? Є агрономи, є директора. А як ваша фірма називається? Наша фірма, не буду я нічого казати. Ну добре, якщо ви сьогодні тут стоїте на отстої, то загалом що ви робите тут? Кропимо. А чим? Нам привозять готову хімію. Не наймані... Тобто вам навіть не цікаво, чим ви кропите? Нам, що привозять, заправляємо, ми до хімії нічого не маємо. Сьогодні тут кропимо, завтра там ми кожен раз переїжджаємо. Журналістам телеканалу ITV вдалося дізнатися, що цю обробку проводить агропідприємство «Західна агровиробнича компанія». Це та ж фірма, чий вертоліт торік восени самотужки затримали активісти. Тоді люди заблокували техніку, оточили пілота і викликали поліцію. Працівники агропідприємства запевняли правоохоронців, що письмово повідомляли сільську раду про планову обробку полів. Проте жодних підтверджуючих документів у той час не надали. Зараз же староста Грушвицького старостинського округу Олександр Данилюк не на камеру розповідає. Жодного попередження про це кроплення не бачив. Ми зв'язалися телефоном з виконуючим обов'язки директора західної агровиробничої компанії Русланом Кравцем. Чоловік переконує, повідомлення про кроплення надсилали, документи мають і усе законно. Ці працівники, що кроплять, вони ж не мають документів біля себе. А у вас вони є? Звісно. І ви їх уже надали поліції? Ну, ще поки поліція не звертала до мене, щоб їх надавати. А в денний час, кажуть, що в денний час не можна кропити і що порушення? Ну, ми її в денний час не кропили, ми почали в 10-7 зупинилися. В управлінні державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства розповідають, якщо це наземний спосіб обробітку полів, то сільськогосподарський виробник повинен заздалегідь попередити орган місцевого самоврядування не менш ніж за 3 дні про час і про те, яким чином проводитиметься цей обробіток. Якщо, наприклад, ми обробляємо наземним способом поля, то повинна бути мінімальна санітарно-захисна зона 300 метрів. Тобто поле, яке обробляється, повинно бути на відстані 300 метрів від межі житлової забудови. Всі роботи повинні проводитись ранковий і вечірній час. Поки поліція перевіряє законність цих робіт, чиновники бідкаються. За порушення вимог санітарного законодавства максимальний штраф – всього 425 гривень. Тому недобросовісні виробники так кропитимуть поля і надалі, аж поки не змінять закони на державному рівні. Тетяна Закордонець, Богдан Корб'як, Олег Степанюк, телеканал ITV.